Всім привіт! Мене звати Альона, і в цьому відео у нас буде розпаковка. Але не звичайна розпаковка, це буде розпаковка подарунка від моєї підписниці. Її звати Оля, вона просто вирішила підтримати і зробити щось приємне. І прислала мені просто гігантську коробку з косметикою, вона вагою, напевно, кілограм 5. І знаєте, спочатку от цього от вторгнення, я просто не втомлююсь дивуватися людям, нашим українцям і українкам, які є тут поряд з нами і нас підтримують, які виїжджають за кордон і теж нас там підтримують. Просто неймовірні ви всі люди. Важкі часи, але вони здатні показати нам дуже багато чого, того, чого ми раніше навіть не помічали. Дякую кожному з вас за те, що ви в мене є, за те, що ви мене мотивуєте, за те, що ви надихаєте. І кожен з нас зараз хоче повернутися додому. Ми ще не вдома. І навіть ті, хто за кордоном, вони теж мріють повернутися на батьківщину, але вже під мирним, спокійним українським небом. Здрасті, приїхали. Але все у нас точно буде добре. Тому переходимо з усмішкою до позитивного. І всередині мене чекала ось така листівка і дуже багато косметики. Це прям американські хіти з Сефори. Це та косметика, яку я навіть не мріяла тримати в руках. Чому я так кажу? Тому що років 10 тому я знайомилась з Ютубом саме через американський контент. Подивіться, скільки тут косметики. Це, напевно, вистачить мені на рік так точно. Перше, що мене попадає під руку, це ось такий от набір косметик від Clinique. Засіб для зняття макіяжу. Чорний олівець, мабуть, каял. І маленька туш. Ось так от виглядає коробочка. Прям подарунковий такий набір. Подивіться просто на цю от коробочку. Вона просто неймовірна. Beauty Blender. Це, напевно, спонжі для макіяжу. І ось така от краса тут всередині. Не знаю навіть, що це за кристали, але я впізнаю б'юті-блендери. Боже, які класні кольори. Далі ось такий от набір. Це косметика для губ Victoria's Secret. Тут у нас скраби, доглядаючі блиски, я так розумію, бальзами. Коротше, все для того, щоб густа були шикарними. А тут, я думаю, слова будуть зайвими. Тому що це Kerastase, моя улюблена линійка Blonde Absolue, якою я користувалася тільки в пробниках або в тревел-версіях. Неймовірно щось. Далі, ось такий от набір, я так розумію, це догляд за шкірою. Tatcha фірма, я чула про неї раніше. Знову ж таки, з американського ютубу. Тут у нас такий гарнесенький-малесенький крем. Soft Cleanser. Так, це, напевно, якась очищуюча пінка для лиця і крем. Далі тут є ось такий от блиск для губ. Це Revlon. Я, мабуть, зараз нафарбуюся. Я сьогодні якась зовсім бліда. Дуже зручний аплікатор, до речі. І красивий колір. Подивіться на цю красу. Просто щось неймовірне. Це палетка від Sephora, палетка тіней. Подивіться на ці відтінки. Це ж просто весна. Прям боюсь торкатися. Чесно, навіть хочеться залишити для колекції, просто як експонат, не користуватися, тому що це так красиво. Далі, в мене тут ще якісь продукти від Victoria's Secret. Я так розумію, це молочко для тіла. Так, це лоушен. Взагалі, у них косметика дуже класно пахне. Тут навіть через закриту кришечку. Ой, такий солоденький, смачненький. Далі, тут є ось така от, мабуть, сиворотка від Lancôme. Доглядом ніколи не користувалися, буде цікаво. Ой, Боже, ще одна палеточка. Гляньте, яка красива. Це Наташа Денона. Ось така от гарненька. Якраз ті відтінки, які я люблю, натуральні. Які блискучі навіть є. Гляньте, які блискітки тут. Ну, таких кофейних відтінках. Далі тут щось є з кавуном. Мабуть, це догляд за шкірою. Тонер написано. І ще тут є блиски для губ. Це Nars. А, це два ось таких от блиски. Клас, теж з блискітками. Боже мій, Urban Decay. Боже, це легендарна база під тіні. Клас, дуже хочу спробувати. Супер, дякую. Я знаю цю фірму, але я не знаю, як вона читається. Ланжері, здається. Це, напевно... Ага, це маска для шкіри. Нічна. Далі, Kerastase. Це
У нас щось новеньке, у нас таке не продається, це точно. Мабуть, якась нічна маска. У нас цієї лінійки взагалі немає. Написано Nutritive. Серветки від Sephora для зняття макіяжу. І багато-багато мініатюрочок, пробничків. Що тут? Kiehl's. Я знаю, ця косметика дуже класна, але не бюджетна, далеко не бюджетна. Якийсь концентрат, мабуть, для шкіри. Знову ж таки, лінжері, сиворотка для шкіри від Dior. Тут у мене Dream Skin, теж якийсь догляд чи маленький крем, щось таке. Маленький блиск для губ, це Lancome. Juicy Tubes. Ось такий от класний. Bare Minerals, теж чула про неї немало. Схожа на пудру, або на пігмент, або це пудра. Щось блискуче, може це хайлайтер. В додаток до цього всього, тут іще йшов ось такий от пакунок мініатюрками і масками. Я от коли розпаковувала цю посилку, я кажу вам чесно, в мене тремтіли руки. Керастас, дуже багато всього для волосся, те, що я просто обожнюю. Glam Glow, боже, маска, вона дуже дорогуща. Хочу спробувати, прям дуже. Це, мабуть, маска для лиця, праймер, бомбази, я так розумію, під макіяж. Ось така от класна маска для рук від Sephora. Мені зараз вона прям край необхідна. Патчі під очі, я теж багато чула. Огіркові патчі від Sephora, теж хочу спробувати. І в Saint Laurent на секундочку. І ще одна маска патчі під очі уже з кавою. Ще, до речі, в пакунку була кава і солодощі. Солодощі ми вже майже з'їли, вони були просто супер смачні. Дякую ще раз, неймовірно приємно, дуже приємно, чесно. Обов'язково чекайте огляди, все буду намагатись розказати, показати. Вам величезне дякую за увагу, я вас всіх цілую і до зустрічі.